Буковина здавна славиться багатством і різноманітністю видів народного мистецтва. Видатні майстри минулого внесли значний вклад у художні промисли. Та найбільший розвиток вони одержали тільки після воз'єднання краю з радянською Україною в єдиній соціалістичній державі. Понад 200 робіт 70 авторів представлені в експозиції, яка присвячена 60-річчю утворення Союзу РСР. Той час був дуже страшний. В якому сенсі страшний? Тотальний контроль будь-яких креативних проявів. Будь-яких. Вони були тільки лише керовані. Художники, звичайно, були на той час, як і письменники, як і композитори. Це була еліта, як казав Маяковський покійний. Це була зброя партії. Це були люди, які повністю залежали від ідеологічних відділів, які видавали вказівки, що сьогодні актуально. Я мав нагоду це вивчити питання. Мене в 93-му році в Київській спілці обрали директором галереї «Київ». Це була найбільша галерея Східної Європи. Ну, уявіть собі, 2000 квадратних метрів виставочної площі. Це насліддя, власне, оцієї ідеологічної програми ЦК КПУ і Щербицького Собису. Початок соцреалізму взагалі у Радянському Союзі ми можемо чітко зафіксувати 1934 роком, коли як письменники, так і художники прийняли рішення про те, що вони будуть віднині працювати не в якихось буржуазних стилях, а будуть працювати саме в прославлянні людини праці, у прославлянні соціалістичної системи, у прославлянні перемоги людини праці над людиною капіталу і так далі, і так далі. І, власне, для українського мистецтва це закінчилося катастрофою, тому що було знищено цілі яскраві школи українського живопису, української літератури, української культури в цілому. Можна сказати, що по великому рахунку настала культурна катастрофа, але по великому рахунку, знову ж таки, при участі і при ентузіазмі частини самих же художників і самих же письменників. Декілька фактів про Центр культури «Вернісаж», що у Чернівцях. Створили центр у грудні 2004 року у приміщенні, де й раніше була виставкова зала. Основною діяльністю Центру культури є організація виставок. Центр культури має дві виставкові зали – одну на вулиці Івана Франка. Другу виставкову залу відкрили у 2017 році на вулиці Ольги Кобилянської у приміщенні колишнього німецького дому. У вернісажі щороку проводять фестиваль етнічних мистецтв. Відвідування Центру культури є безкоштовним. Жодної інформації про те, що відбувається в Європі, в Північній Америці, інформації ж не було. Взагалі ніякої. Це все було заборонено. Ось. І люди намагалися якось реалізувати себе в контексті нормального розвитку мистецького, тому що і письменник, і композитор, він не може замкнутися в якомусь такому, знаєте, стандартах. Тема – війна, праця, колгосп. Але це було шалено заборонено. І у нас в художньому інституті головним був відділом, це був перший відділ КГБ, Центрального КГБ України, УССР. Там сиділи два офіцери, які чітко відслідковували перегляди, хто схильний до авангардізму, а хто не схильний. І були чорні списки. Мистецтво –
це є в першу чергу удар по емоціях. І від того, яким чином будуть сприйматися картини, скульптура, різного роду саме візуалізація певних поглядів, від того залежало саме масове сприйняття тої дійсності, яку нав'язувала радянська система своєму громадянину. І через мистецтво пробували реально працювати на повну уніфікацію цього мислення. Само собою, що людей, які ходили на художні виставки, які реально, скажімо, були задіяні в цій сфері, було не так і багато, але і вплив на інтелігентну якраз оцю верству мало принципово важливе значення. Адже, як відомо, саме цю верству в радянській системі вважали доволі небезпечною. Її так і називали «гнила інтелігенція». І тому її треба було обробляти з особливою прискіпливістю і особливою старанністю. Отже, таким чином ми можемо сказати, що дуже часто художники зазнавали особистої драми, коли вони не могли працювати в тих жанрах, які були близькі їхнім поглядам, їхнім переконанням, так як вони це бачили. І це ще одна, я вважаю, серйозна злочинна сторінка радянської системи, яка ламала людей мистецтва через коліно і заставляла їх працювати саме так, як це було вигідно для забезпечення ідеологічного пропагандистського якраз впливу.